Має бути суд, і це чудово, коли триває суд над президентом. Наука для всіх наступних президентів. Не зраджувати країну, не вбивати людей, не зловживати владою, не красти і не брехати. Саме тому у 2015 році, коли я привів команду до парламенту, перший із законопроєктів, який ми зареєстрували, це про процедуру імпічменту президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. Для того, щоб не було необхідності збирати Майдан і приносити великі жертви для того, щоб змістити людину, яка обіймає президентську посаду, якщо вона вчиняє злочин. На той момент була в коаліції, але, тим не мені, закон не допомогло це прийняти. Має працювати закон і має працювати Конституція. Хто блокує прийняття закону про імпічмент і про тимчасові слідчі комісії? Президент Порошенко. Мене дивує, чому він це робить. Я після президентських виборів, і зроблю це обов'язково, коли виграю президентські вибори, перший законопроект, який я внесу, після обрання президентом, це про процедуру імпічменту і тимчасові слідчі комісії. Мають бути інструменти парламентського контролю. Смотрите, хорошо. Все-таки ви согласны с тезисом, который озвучивает господин Сердюк, о том, что есть некое давление на судьи? Или же, вот с точки зрения политического влияния, суд абсолютно независим? Я хотел бы, чтобы суд был незалежным, неупередженным и честным. А как это есть на самом деле? А як є насправді, хай говорят ті, хто це знає. Ви не знаєте? Не знаю. Ну, ви ж громадянин України, і довіряєте чи не довіряєте українським судам? Тому як громадянин України я хотів би, щоб будь-який суд, хоч над Януковичем, хоч над будь-якою людиною, без статусу чи статусом, щоб суди були чесні, об'єктивні і судили тільки по закону. І тому, коли нам сьогодні розказують про необхідні сторони антикорупційного суду, я хочу, щоб в нас кожен суд в Україні був антикорупційний, справедливий і чесний. І так хочуть всі громадяни України. І не тільки України. Так, да, не тільки України. Я можу сказати тільки одне, що наші сусіди користуються нашою слабкістю. І це і біда наша, бо це об'єктивні причини для слабкості, і вина наша. Тому для того, щоб ніхто нам не робив ніяких зауважень і не диктував, як нам жити, нам треба бути сильними. Сильними, потужними, в першу чергу, в економічному плані. Коли ми будемо на рівні розвитку такі, хоча б як Польща, я думаю, що ніхто не дозволить собі зверхньо говорити з Україною. Тому наше завдання – ставати сильними, піднімати економіку, щоб не українці їздили в Польщу заробляти, а щоб українці заробляли в своїй рідній країні. І тоді ні Польща, ні Румунія, ні Угорщина, ні Молдова, ні будь-яка інша країна, включно з Росією, не буде нам нічого диктувати. В світі поважають тільки сильних. Тому моя політика, моя програма, щоб Україна була сильна. От тоді, в першу чергу, на чому Україна повинна зосередоточитися? Україна, економіка, українські політики, тобто економіка, а не історія, не ідеологія. Якщо говорити про стосунки із Польщею, як і з будь-якою іншою країною, не можна дивитися в минуле. Тому що минуле, на жаль, там є багато моментів, які роз'єднують наші народи. Сьогодні спільно актуальні слів маршала Пілсудського, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. Вони сьогодні не менш актуальні, ніж 100 років тому, коли були сказані, в 1921 році. І тому Польща це має розуміти. І треба шукати ті питання, які нас об'єднують, а не які роз'єднують. Ну, ось сьогодні знайшли їх. Да, извиняючка, може бути, просто вспоминається спор, в якому ваш однопартиец, ваш коллега по фракции Игорь Мосийчук был замечен. Вас попросим просто политическую оценку дать как главу фракции. В эфире одного из телеканалов вот Мосийчук спорил с Саакашвили. Как раз вот по поводу Бандеры они сошлись. И когда Саакашвили говорил о том, как нужно, по его мнению, выстраивать отношения с Польшей, вот Мосийчук задал ему прямой вопрос. Вы за Бандеру или против? И после этого возник скандал, там чуть драка не началась и так далее. Это и есть как раз та концентрация на экономике, о которой вы говорите? Ви неуважно мене, очевидно, слухаєте. Повторю ще раз. Для того, щоб бути сильними, треба в першу чергу розвивати економіку. Питання, які роз'єднують, треба відводити в сторону. І з сусідами треба знаходити спільну точку зору. І спільні позиції, які нас роблять сильнішими. Не за рахунок приниження когось, не за рахунок використання когось, а шукати спільні питання, які об'єднують. Я вважаю, що та політика зовнішньополітична, зовнішньоекономічна, яку веде нинішня влада, вона не робить наших сусідів друзями. Для цього, ще раз кажу, треба ставати сильними, треба радикально міняти економічну політику, в першу чергу внутрішньополітичну ситуацію. І коли Україна буде сильною, ніхто не буде з нами зверхньо говорити.
Мы вас как раз очень внимательно слушаем. Исходя из этого уточняющего вопроса, я уточнила у вас о том, нашли ли эти объединяющие точки. Вот Владимир просто продолжил, да, чтобы понять политику как раз политической силы вашей, как вы настроены, и какими вы видите эти самые объединяющие точки и факторы, чем мы можем быть полезны сегодня друг другу. Чем мы можем... Вот чем мы можем... Кроме наших людей, которые работают в Польше, вы чем уже мы можемо сказали, бути корисними один одному і Польщі, і сусіднім країнам Європі, це в першу чергу Україна має величезні можливості для економічного росту. Україна – це тигр, який в 2005 році в нас рост ВВП був 12,5% при Кучмі, потім, на жаль, все йшло донизу. В Україні величезні можливості, і це ті перспективи, які дають можливість нам спільно співпрацювати. Я хочу, щоб і Польща, і будь-яка інша країна не використовували наші сьогоднішні тимчасові, наголошую, труднощі для того, щоб на цьому щось заробити. Тому що в нас, ми не злопам'яті, але пам'ять нас хороша. І ми запам'ятаємо тих, хто в тяжкі часи був з нами, а хто намагався скористатися нашими тяжкими часами, щоб заробити собі щось. Треба заробляти не за рахунок слабкості, а за рахунок того, що ми ставати повинні разом сильніші. Я переконаний, що разом і Польща, і Україна зможуть більше виграти від співпраці, від взаємосусідських добрих стосунків, так само, як і будь-яка інша сусідня країна з нами. Президент Порошенко намагається виправити ситуацію, але при цьому, на мою думку, робить велику помилку, коли знову повертається до історії. Треба перегорнути ці сторінки минулого і рухатися далі. Не можна рухатися вперед з повернутою назад головою. Коли президент Порошенко пропонує на розгляд якоїсь комісії питання оцінки тих чи інших українських діячів чи героїв, це велика помилка. Це внутрішня справа українського народу і українського суспільства. Як польські герої – це їхні герої, так українські герої – це герої українців. І українцям давати оцінку нашим особистостям, нашим діячам і нашим героям. Думаю, що президент Порошенко мав би не про це говорити із президентом Польщі, а говорити про захист українців у Польщі, щоб люди не страждали, про те, як можна спільно один одному в економічному плані вигравати, як посилювати військові стосунки, питання оборони, питання захисту. От про що мав би говорити президент України, а не про питання історики. Повістку дня історія, не тільки Порошенко формулює. Історію нехай залишать історик, науковцам. Це не питання президента. Не можуть вони ставити історію исключительно історикам, якщо на цьому грають політики. Значить, і народні депутати, в частності. Слухайте, посередні лічності обсуждають других людей, генії пропонують порядок денний. От я пропоную не обговорювати, а задавати порядок денний. Вот чтобы мы завершили просто тогда с темой повестки дня, я вот сейчас открыла интервью посла Польши в Украине Ян Пекла. Он в интервью «Деловой столицы» отметил, как раз в преддверии встречи. Цитирую, новый виток осложнений отношений Украина-Польша начался с демонтажа польскими активистами нелегального памятника бойцам АУН УПА в польском селе Грушовице. Украинская сторона, говорит господин посол, в ответ отозвала разрешение польским и историком на эксгумацию останков на Волыни. То есть, чтобы нашим зрителям тоже было понятно, мы так много говорим об эксгумации, вот почему это все происходило. С этого момента, говорит Ян Пекла, проблема стала нарастать, как снежный ком, и дошла до политического уровня. Олег Валерьевич, в нашей студии разное звучало на сей счет, очень разное, правда. И то, что звучало от некоторых, другие гости называли словами полезных идиотов. Знаете, вот есть в Украине много полезных идиотов, которые не хотя того подыгрывают нашим врагам, оппонентам, агрессору, кому угодно. Так вот, скажите, вот эти полезные идиоты, это же проблема, в принципе, украинская, да? И сколько бы мы ни формулировали повестку дня и не говорили о экономике, о воровстве и коррупции, которую нужно искоренять, там, и так далее, и тому подобное, всегда найдется какой-то идиот полезный, который вынесет это, и это будет скандалом, и об этом вынуждены будут говорить президенты. Корисных идиотов, справді, вистачає, але миссия лидерства в том и полягає, чтобы рухаться вперед, задавать порядок денний, позитивный, порядок денний, який будує, а не руйнує. Тому я ще раз скажу, що в стосунках з Польщею, як і з будь-якими іншими сусідами, українська влада повинна поміняти і тональність, і порядок денний, і виносити лише ті питання, які об'єднують, які нас роблять спільно сильнішими. Від цього виграють і ми, і наші сусіди. Я дуже не хочу, щоб Україна повторяла помилки минулого, столітньої давності, коли ми втратили державність, у тому числі і через те, що, на
жаль, не знайшли підтримки наших сусідів у боротьбі проти більшовицької агресії.